Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Коли згідно із законом Моїсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святим для Господа названим буде. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у Духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самі меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх і з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благанням. І в ту годину підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на відкуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, а благодать Божа була на ній. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, на сьогоднішню неділю, на сьогоднішнє свято Святої Родини, наші єпископи видали пастирський лист, який я вам зачитаю. Дорогі батьки, діти, бабусі та дідусі, сердечно вітаємо вас з нагоди свята святого сімейства Ісуса, Марії та Йосипа. Звертаючись до вас цього року, хочемо порушити дуже важливу тему любові до батьківщини, до свого народу, культури і мови, якими Господь нас обдарував. Протягом історії нашої трапилося багато чудових прикладів жертовної любові до батьківщини, які хоча і відбулися в минулому, однак навіть сьогодні вчать нас справжнього патріотизму. На жаль, протягом історії трапилося багато прикладів неправильного розуміння обов'язку перед батьківщиною, що спровокувало кривду і залишило болісні спогади егоїзму, який переміг любов і повагу до іншого народу. Ми, люди віруючі, тому не хочемо зосередитися на злі, яке колись сталося, але хочемо сьогодні звернути увагу на позитивну і правильну любов до батьківщини. Саме тому споглядаємо на євангельські описи, які нам показують Ісуса, котрий вчить мову своїх предків, пізнає історію, культуру та звичаї свого народу. Без сумнівів, Ісус любив свою землю, село, сусідів і мову, оскільки усе це подарував йому Бог Отець. У своїй сім'ї Ісус вчився того, що найважливішою є любов, яка дає щастя і благословення.
Він також бачив і навіть разом зі своїм народом досвідчив від римлян страждань, принижень, неволі і утисків. Саме тому, розпочинаючи свою місію, Ісус проголошував Євангелія, звіщав про те, що Царство Боже близько, робив чудеса і закликав змінити життя, щоб таким чином духовно відновити свій народ і повернути йому його гідність та суверенність. Однак не усім це подобалося. У своєму рідному Назареті, де Ісус провів роки дитинства та молодості, ті, кого він любив, хочуть скинути його у прірву. Згодом фарисеї, які ревно дбали про тотожність свого народу, забуваючи про Боже право, будуть на нього настільки злі, що почнуть планувати його смерть. Отож, коли прийде момент, де потрібно буде вибрати правду, вони виберуть Вараву, який символізує зло, що нищить Божий порядок. Ісус Христос погоджується на їхні дії, оскільки любить свій народ і кожну людину. Через свою смерть і воскресіння Він хоче подарувати всім людям справжнє визволення. Для цього Він засновує також церкву, яка стане домом для усіх народів. У ній знайдуть своє місце апостоли, навернені євреї та язичники. Серед них найбільшим виявиться Савло Старсу, відомий нам як апостол Павло. У ній знайдуть місце також жінки, які торкнулися всепрощаючи любов, також оздоровлені та повернені до життя люди. До неї приєднається освітлені блиском правди народи, які приймуть добру новину про спасіння. Серед усіх цих народів знаходиться і наш народ, який вже понад 1000 років крокує християнською дорогою до щастя і спасіння згідно з вченням Христа. І якщо ми повинні чимось спішатися в наших сім'ях, так це вірою. І якщо нам слід будувати сьогодення і майбутнє наших сімей та батьківщини, то будуємо це, опираючись на незмінних і постійно актуальних вказівках з Євангелія. Філософія та принципи світу часто змінюються в залежності від політичних систем та пріоритетів влади, а це викликає неспокій та нестабільність, які зовсім не служать добру сім'ї та усього народу. Улюблені брати і сестри, хочемо сказати з міцю, що Бог любить вас і для цього послав нам Спасителя, народження якого ми святкуємо з великою радістю. Цього наше святкування було би більш радісним, оскільки цей день став вільним від праці. Наш Господь Ісус приходить, щоб визволити людину від прокляття егоїзму, ведучи його дорогою єдності, віри та непереможної любові. Саме це є місією церкви в кожному народі та країні. Саме це є місією кожного з нас, а місцем її реалізації насамперед є твоє серце, потім твоя сім'я, пізніше твоє село та місто, або твій народ, твоя держава. Отже, у цей важливий час, який переживає наша держава, заохочуємо вас, кохайте свою батьківщину, землю, на якій Господь захотів, щоб ви народилися і мешкали. Любіть Україну, не дивлячись на те, якою є мова чи національність вашого серця. Проявами цієї любові нехай буде життя правдою і любов'ю Христа на щодень, у взаємній повазі та свідомості, спільного дому, в якому разом живуть українці, поляки, словаки, угорці, чехи, євреї, росіяни, німці, вірмени, румуни та інші національності. Захищаємо сімейні цінності в спільному житті, роблячи все, що можливо, щоб кожна дитина, зачата на українській землі, могла народитися та розвиватися для її добра. Підтримуємо усіх тих, хто захищає нашу суверенність, але й самі будьмо готові віддати своє життя з любові до батьківщини. Вже сьогодні почнімо кожного дня з любов'ю виконувати свої обов'язки. Не піддаваємося спокусі давати чи вимагати хабарі, щоб таким чином звільнити нашу батьківщину від корупції, яку Папа Франциск називає раком з метастазами. Вивчаймо історію і культуру власного народу та держави, в якій ми живемо, маючи перед очима приклад людей, котрі перемагали егоїзм та кохали справжньою любов'ю Бога та ближнього. Улюблені брати і сестри, саме з такими ідеалами та прагненнями стаємо сьогодні посеред вас і віримо, що їх можна осягнути, якщо усі ми будемо живими членами церкви,
коли прагнення справедливості, чесності, пробачення та любові Бога і ближнього буде принципом нашого життя, який наближає нас до повноти щастя у тій вітчизні, яка називається небо. Сердечно вітаємо тих, котрі з різних причин знаходяться зараз поза кордонами України. Дякуємо вам за проявлену різним чином турботу і любов до рідного краю. Ми розуміємо, що вам нелегко. Пам'ятайте, що католицька церква є вашим рідним домом в кожній країні. Пам'ятайте і будьте свідомі того, що завдяки життю, вірою в Україні ви маєте в собі дуже цінний досвід. Будьте відкриті на культуру тих народів, серед яких ви зараз знаходитесь, а одночасно діліться з ними своєю людяністю та вірою. Від щирого серця бажаємо всім вам, тим, хто в Україні і тим, хто за її кордонами, щоб ви переживали свою віру так, як Йосип і Марія. Тоді кожна людина стане для вас ближнім, стане як Христос. Нехай Бог наповнить ваше серце любов'ю, щоб ви були щасливі в своїх сім'ях і на землі, де Бог дозволяє вам жити. Нехай благословляє вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пастирі Римсько-католицької церкви в Україні.